Ну що, мої дорогенькі, про це вже говорить вся Україна, про це не можемо мовчати ми. Нарешті ви дочекалися прем'єру кулінарного шоу «Тиндеринди коржі з маком» від Матільди. І як ви гадаєте, якою буде перша страва у нашому кулінарному шоу? Квіточка. Ми будемо готувати квіточки. А що ж може готуватися квіточка? І саме головне, якщо у вас немає яєць, ідіть з кухні. Тут потрібно мати яйця. Це у нас нічого інше, як квіти кабачків. Я вже їх попередньо підготовила, як їх потрібно готувати, як дітей в школу, знаєте. Що з ними потрібно робити? Зараз вам покажу. Кожна квіточка має стержень. І його потрібно звідси виняти. Ось таким чином, бо він буде гірчити. Ну, не висовується. О, є. А зараз ми приступаємо до приготування кляру, в якому будемо обсмажувати наші квіточки. Для кляру нам потрібно 2 яйця. Смішно вам. 2 яйця. 2. Далі потрібно посолити. Попердіти, поперчити, оператор, виріжете, збити наші яйця. Боже, як вони гарно збиваються. До яєць додаємо 2 столові ложки борошна. Зараз важливо доволі добре вимішати, щоб в нас не залишалося таких всяких пухірців з борошна. Щоб була у нас така однорідна маса. Тепер безпосередньо в кляр я ще додаю натертий пармезан. Його також потрібно вимішати до однорідної маси. Ці квіти так апетитно виглядають, що, напевно, їх можна було б їсти і сирими. Але все ж таки хочеться дочекатися, поки вони приготуються. Тепер у наші квіточки ми будемо засовувати, не побоюсь цього слова, сир. Сир. І просто беремо так, і в залежності від величини квіточки пхаємо, запихаємо туди всередину сир. Будь-який твердий сир. І ось, що в нас виходить. І ця вся чарівна суміш тепер готова до обсмажування. Боже, як це смачно виглядає. А знаєте ще, яка користь від приготування квітів кабачків? Менше їх потрібно буде сусідям роздавати. Тепер у пательню наливаємо олії. Олії має бути достатня кількість, щоб наші квіти добре просмажились. Ось так це все відбувається. Просто тепер мочаємо нашу квіточку у клярі і кладемо на гарячу пательню. Квіточки не потребують тривалого обсмаження, тому на кожній стороні обсмажуємо всього-навсього по декілька хвилин. Ну що, мої дорогенькі, страва майже готова. Не перемикайте, бо зараз буде важливий момент. Ось ми маємо наші обсмажені квіточки, але там багато олії. І зараз за допомогою серветок, бо не виявилося в нас вдома запасів паперових рушників, ми так викладаємо на досточці та залишаємо наші квіточки на цих серветках. Таким чином серветки в себе вберуть зайву олію. Тепер саме важливо це все гарно подати. Якщо ви забулися, ви на кулінарному шоу «Тиндеринди коржі з маком» від Матільди. І зараз ми будемо куштувати цей шедевр. Це просто фантастично! Повірте мені, це нереально смачно. Це висока кухня. Це делікатес.